Я думаю, що єпископ має бути батьком. Щось подібне. Зараз відповідаю самостійно. Як папа благословляє кандидатури єпископів, якщо не знає їх? Коли синод єпископів обирає, чи для інших єпископських конференцій це робить апостольський нунцій, відповідно представляється Святішому Отцеві, відповідним дикастеріям ця особа, і вони мають перед собою великий перелік відповідей на запитання, які перед тим зробили інші люди, які знають цих осіб. І вони, довіряючи цим людям, які під присягою звершують цей певний опис відповідних кандидатів, напевно, що після того, як ви отримаєте 25-30 анкет про когось з людей, ви зможете собі скласти про неї достатньо широкий образ. Коли його є замало, тоді відповідна структура робить ще додаткове опитування для того, щоб мати повноцінний, повний образ того чи іншого кандидата. І відповідно на основі цього, на основі досвіду церкви, довіри до місцевої церкви, яка це робить, папа благословляє цей вибір. Чому є різні звертання до єпископів? Кожен єпископ виконує свій певний уряд. І ми маємо певну структуру церкви, ми маємо блаженнішого Святослава, який є також єпископом, але він є главою церкви, має свій титул. Ми маємо митрополитів, які мають свій титул. Ми маємо правлячих єпископів, які є властиво тими, що відповідають за єпархії. І також маємо помічників, які лише допомагають. Тому кожен, відповідно до свого завдання і свого уряду, має свій титул. Чому єпископ благословляє свічками? В нашій церкві завжди є певні символічні речі. І коли ви бачите, коли єпископ благословляє свічками, це благословення здійснюється дикирієм і трикирієм. Це є три свічки і дві свічки, знову ж таки, які символізують трійцю і символізують дві природи Божі – людську і Божу. І відповідно, коли ми його благословляємо цим, це подібно, як ми благословляємо рукою, коли ми згинаємо нашу руку в знак Христа і робимо саме ці три пальці, які є пальцями, які знаменують три Божі особи, натомість два пальці символізують дві природи. І тому, коли єпископ благословляє, це і цей самий подібний жест, але відповідно він здійснюється для того, щоб показувати це світло, яке несе церква, яке несе Господь Божому народові. Бо світло завжди є символ Бога, тобто того, що приходить світ, щоб світ просвітити. Відповідно, свічка – це завжди є певний знак, певний символ того Божого благословення, який приходить світ. Бо Христос прийшов в світ, щоб світ просвітити і його спасти. Що таке панагія? Панагія – це є, означає «пан агіос» – «все свята». Це є медальйон Богородиці. І єпископи її носять, щоб відрізнятися в певний спосіб від священників. Наприклад, в латинській церкві натомість єпископи носять хрест, а священники не носять хреста. Це є так само певна відмінність. В нашій традиції склалося те, що ми носимо панагію – знак образу Богородиці, яка завжди приводить до Христа. Єпископ є також той, хто має проводити до Христа своїх вірних, тому саме образ Богородиці дуже добре підходить під це служіння. І блаженніший глава церкви носить хрест, носить інкульпіон і панагію, тобто носить хрест, медальйон з Ісусом Христом і медальйон з Богородицею. Натомість правлячі єпископи мають право носити інкульпіон і панагію, а єпископ-помічники, так як я, носимо лише панагію. Навіщо єпископу стелять килимки? Ці килимки, це є, як ви бачите на них образ, їх називають орлиця ще, бо на них є зображений орел. І на цьому килимку є зображене місто, і над ним є орел. І єпископ є покликаний, оскільки в давнину було завжди так, що єпископ був єпископ певного міста. І відповідно цей орел є символом того, хто покриває це ціле місто, на нього споглядає зверху. І так само єпископ є покликаний до того, щоб чувати над всім своїм народом, який йому повірений Богом. Тому килимок залишається, як ви його називаєте, килимком, залишається певним, знову ж таки, знаком того, що єпископ пригадує собі про те, що він має велику відповідальність і покликання саме бути тим, хто чуває над своїм Божим народом, який Господь йому повірив і всю його паству. Чому єпископи сидять на літургії більше від інших? Це і певна традиція. Хто вивчає літургічне богослов'я, то знає дуже добре, що в давнину літургія починалася з того, що єпископ приходив до храму лише на цей, як ми називаємо, малий вхід. Тому до того часу, як бачите, єпископ на літургії, він сидить, не входячи, немовби в святилище служити, бо історично така була традиція літургійна, що він ще тільки входив в храм в цьому часі. Тому, відповідно, зберігаючи ці певні літургійні традиції, залишається ця краса богослужіння, і єпископ тому в цьому часі перебуває саме на амвоні церкви, але не входить до святилища. Що таке синод і з чим його їдять? Це така структура, що її тяжко з'їсти.
вона є необхідна для церкви, яка має таку свою структуру, подібну як наша церква. Але синод – це завжди є місце зустрічі єпископів, місце зустрічі цілої церкви. Тому що єпископи представляють свою церкву, незалежно, чи це Бразилія, чи Австралія, чи Америка, чи Європа, чи Україна, вони представляють своїх вірних. І коли збирається синод єпископів, це є немовби збір цілої церкви, де можна почути проблеми, труднощі, радощі всіх наших вірних по цілому нашому світі. Тому синод, крім того, що він є законодавчий орган, бо він єдиний, хто може ввести певні закони в церкві, це є також місце спілкування, місце братерської солідарності, місце підтримки одні одних і спільної дороги. Тому синод, коли збирається разом, то ми намагаємося допомагати одним одним зростати. Зростати у вірі, зростати в любові, зростати в служінні, для того, щоб ми, як церква, ставали кращими. Які обов'язки в секретаря синоду? Обов'язків, насправді, є багато, але їх можна охарактеризувати таким одним словом – це є саме забезпечення функціональності синоду єпископів. І ця функціональність відбувається впродовж цілого року. Тобто синод єпископів збирається лише раз на рік, цей призначений час, синодом. І відповідно до цього часу, щоб цей синод приготувати, відбувається 3 або 4 зустрічі постійного синоду. Це так само належить до обов'язків секретаря синоду. Але крім цього, є постійна синодальна праця. Це є праця з різними експертами, комісіями, які готують відповідні матеріали, напрацювання. Тому що синод єпископів – це є законодавчий орган. І щоб ці закони творити, їх треба комусь приготувати. І відповідно, експерти їх готують, а синод єпископів, єпископи наперед отримують ці матеріали перед синодом, вивчають їх, а збираючись на синоді, їх обговорюють і за них голосують. Тому ця праця триває впродовж цілого року. Що таке титулярна єпархія? Титулярна єпархія – це єпархія, яка зараз фізично активно не функціонує. Вона була історично дієва, але з часом, з переслідуванням християн, християни з неї мусили покинути цю територію, і залишився лише назва, осідок залишився. І тепер для єпископів, які не мають свого власного осідку, надається титулярна єпархія. Так як в моєму випадку, коли мене номінували єпископ-помічника, також я отримав титулярну єпархію. Чому різні адміністративні одиниці мають різні назви? Маємо, знову ж таки, різні структури, але ці структури, вони мають свої назви відповідно до кількості своїх вірних. Ці єпархії, які є найбільш потужні, тобто вони мають найбільше духовенство, найбільше вірних, мають статус архієпархії і митрополії, відповідно митрополитчого осідку. Натомість структури, які розвиваються, вони лише є в дорозі до творення єпархії. Тому ми екзархати називаємо ще екзархатами, неповноцінними єпархіями, бо вони ще потребують дорости до єпархії. Це значені, як створити свої нові структури, тобто, щоб функціонувала нормально курія єпархіальна, але також, щоб в цій єпархії було достатньо вірних і священників. Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.